Будапешт охопили масові протести через незгоду зі змінами до Трудового кодексу. Новація, зокрема, передбачає збільшення кількості понаднормових годин майже вдвічі – до 400 на рік. Опозиція назвала документ рабським законом. Напередодні ввечері демонстранти блокували дороги в центрі міста. Акція переросла в сутички з поліцейськими. Людей розганяли сльозогінним газом. Я прийшов сюди, щоб показати промовистий непристойний жест уряду і заявити, що з нас досить. Думаю, цю точку зору поділять більшість людей тут.